Ми гостями Владислав Селізньов вже готовий долучитися до нашого ефіру. Військовий експерт і речник Генерального штабу Збройних сил України. Пане Владиславе, вітаю вас в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Ну, давайте проговоримо з вами, почнемо з безпілотника, який вчора збили над Майданом Незалежності. Побачили ми всі це відео. Що ви скажете, технічна несправність, таке буває? Так, на жаль, таке буває. Різні думки лунають, мовляв, втручання якихось третіх сил. Ну, які треті сили? Російських окупантів в діяльність електроніки того самого Байрактара. В будь-якому разі має зараз відбутися службове розслідування, мають бути ті уламки Байрактара досліджені, в тому числі щодо його електронного начиння, і вже зробити висновки, чому ж то сталося, для того, щоб в подальшому така ситуація не виникала. А хоча зрозуміло, що техніка, тим більше та техніка, яка активно експлуатується, може давати збій. Те, що українські системи протиповітряної оборони наших фахівців відпрацювали з відмінною якістю, це чудова новина. От те, що наші громадяни активно знімали саме процес бойового ураження Байрактару, це не дуже добра новина, бо ми ж розуміємо, що в такий спосіб наш ворог може вичисляти, де знаходяться українські системи протиповітряної оборони. Я розумію, що наші системи є мобільними, вони переміщуються у просторі, вони можуть займати різні бойові позиції, але тим не менш. Ми щоразу чуємо від речників Генерального штабу, мовляв, не фільмуйте, а якщо фільмуйте, не викладайте в соціальні мережі такого роду відомості, але тим не менш бачимо, що відомості тьма тьмуще, а це, значить, є чудовою можливістю для російських шпигунів, для російських розвідників досить ефективно використовувати цю інформацію, в тому числі з метою коригування дій тих самих бронених камікадзе Шахет-136, Шахет-131, які росіяни останнім часом дедалі частіше використовують. Ну, Владислава, ми от саме обговорювали ось ці зйомки з колегами і говоримо про те, що дуже складно зараз, ну, в центрі міста, так, приховати, в центрі столиці приховати літаючий апарат і не говорити про це, тому що, ну, приміром, там міжнародні ЗМІ, там міжнародні агенції, вони ж працюють в Україні, я думаю, що вони, можливо, першими розповсюдили цю інформацію. Тому тут, звісно, треба сварити українців, але це такий випадок, я думаю, про який, ну, ми не могли там змовчати. Ви так не вважаєте? Тут ми маємо розуміти, да, і головне, мабуть, в цій ситуації ключове те, що наша система протиповітряної оборони відпрацювала настільки ефективно, що Байрактар впав в тому районі центра міста Києва, де, ну, немає цивільного населення, немає важливих споруд, тобто руйнування, які вчинили уламки того Байрактара, не були критичними для нашої столиці. Тобто місця падіння уламків, вони так само враховуються, так? Я думаю, що певною мірою це було прораховано, бо можна лише уявити наслідки, якщо б уламки Байрактара впали десь там на житловий будинок, і як би верещали російські пропагандисти з цього приводу. А так він впав в нашому парку. Звісно, що сталася пожежа, наші рятувальні служби відпрацювали досить швидко, досить ефективно. Головне, що немає втрат серед цивільного населення, немає постраждалих серед відповідних фахівців оперативно-технічних служб, ну і відповідно майнової шкоди так само суттєвої не було завдано. Якщо з'явилася версія про те, що це втручання Російської Федерації, росіян, зокрема, в електроніку, да, в ці всі технічні моменти, а були до цього випадки, коли росіяни змогли проникнути в цю технічну історію нашу? Чи це дуже складно? Ну, звісно, що росіяни мають досить потужну систему радіоелектронної боротьби. І часто густо та зброя, яка використовується українськими силами оборони, вона не спроможна пробити цю саму, з одного боку, невидиму, але тим не менш дуже потужну стіну, захисну стіну, яку використовують російські окупаційні сили. Треба віддати належне, що росіяни останні 20 років дуже серйозно вклалися саме в розробку різних систем радіоелектронної боротьби. Не дарма ж для українських авіаторів, для українських гармашів, для українських операторів ракетних комплексів такі цілі йдеться про системи радіоелектронної боротьби, є пріоритетними, навіть більшого
важливими, ніж знищення ворожих танків чи артилерійських систем. Тому що радіоелектроніка, вона втручається дистанційно в сталу роботу наших систем. Знаємо, що та зброя, яку Україна нині використовує, є досить високотехнологічною, тобто там багато електроніки, яка може зазнавати відповідні шкоди. Та у разі втручання в її сталу роботу саме ворожих систем радіоелектронної боротьби. Ну, так само, що росіяни мають досить потужну систему і чимали можливості щодо радіотехнічної розвитки. Цей фактор так само маємо ми враховувати. Ну, згадаю буквально один приклад. Одна з причин, чому було нанесено ураження по вишках, так званих вишках Бойка в акваторії Чорного моря, так само, де росіяни в незаконний спосіб видобували наш український газ, це наявність там тих самих комплексів радіотехнічної розвитки, за допомогою якої росіяни досліджували все узбережжя Одеського моря. Ну, фактично, від Чорного моря на Одещині, від гірла Чора, від гірла Дунаю до фактично Херсона і вище навіть туди. Тому, звісно, що сучасні засоби радіоелектронної боротьби, радіотехнічної розвитки у росіян є, вони їх активно використовують, і чим більше їх буде знищено, тим менше у нас буде виникати проблем з нашими високотехнологічними снарядами, ракетами і іншим. Пане Владиславе, чим ви пов'язуєте часті атаки безпілотниками останнім часом? Вчора, до речі, знову ж таки в телеграм-каналах, які ми вимушені читати, розганяли інформацію, що знову буде атака, і після безпілотників полетять ракети. Це все ІПСО, що це таке, як на це реагувати? Звісно, що Росія намагається максимально позбавити нас тих самих ракет, які спроможні нищити ворожі літаки, в першу чергу. Бо росіяни насправді відчувають дуже серйозний брак ракет. І хоча російська промисловість спроможна виготовляти до 40, може навіть до 50 ракет морського базування «Калібр» чи повітряного базування «Х-101», «Х-555» на місяць, тим не менше. Тих запасів, які у них були на початку повномасштабного вторгнення, там йшлося про кілька тисяч різних типів ракет, але тому що є крилаті високоточні ракети, повинні високотехнологічні і дуже небезпечні. Ми всі наслідки застосування такого типу ракет ми всі відчуваємо вже протягом 14 місяців від 24 лютого минулого року. Тим не менш, росіяни зараз відчувають певний брак цих ракет, тому для того, щоб вони мали можливість використовувати так званих КАБи, керовані авіаційні бомби, їм потрібне панування в повітрі. В який спосіб це панування в повітрі досягається? Шляхом знищення українських систем протиповітряної, протиракетної оборони. І саме над цим вони зараз працюють, палюючи за нашими комплексами протиповітряної оборони різних типів. І тих, що нам дісталося у спадок від Радянського Союзу, на кшталт Буків, чи Кубів, чи комплексів С-300, чи ті комплекси, які ми отримуємо в рамках військово-технічного співробітництва від наших західних партнерів. Все це є дуже важливими, пріоритетними цілями для російських ракет. Бо тільки вони зможуть ліквідувати нашу систему протиповітряної оборони, вони почнуть активно використовувати свої бомбардувальники, які за допомогою керованих авіабомб будуть нищити все і вся. Абсолютно не хвилюючись за той факт, що над територією України їм може завдати будь-що, якусь шкоду. Бо тактичні комплекси, вони наших сил оборони, вони спроможні поцілювати по ворожих літаках на відстань до 6 тисяч метрів. Тобто все, що вище, це може нищити комплекси «Бук», комплекси «С-300», той самий часто нами згадуваний комплекс «Петріот», деякі інші системи протиповітряної оборони, які ми отримуємо від наших західних партнерів. Тож уявіть собі, що буде, якщо ми втратимо таку дуже важливу для нас техніку. Давайте проговоримо про те, що може відбутися 9 травня на території Російської Федерації. Бачимо інформацію, що один за одним там міста відміняють паради на своїх територіях. Так, от, приміром, в Ростовській області там буде парад лише в Ростові-на-Дону. Там всюди ніде більше не буде. Як вважаєте, скасовують через небезпеку чи через те, що слово «побєда», так, говорити про побєди зараз в Росії якось соромно просто? Я думаю, що це тут підхід комплексний. По-перше, будь-який парад має на увазі демонстрацію
технічних, військово-технічних переваг російської армії. Адже саме цим останні більш ніж 20 років займалася російська пропаганда, демонструючи щороку 9 травня на парадах сучасне зразки озброєння та військової техніки. З іншого боку, ті самі танки Т-14 «Армата», які є такою родзинкою московського параду, здається, ще ніхто ні разу не бачив на лінії бойового зіткнення. Хоча і деякі телеграм-канали кажуть, що вони там є. Хоча де вони там є, незрозуміло. Так само і за інше устаткування, військову техніку, обладнання, якою росіяни так хизувалися, переконуючи усіх у світі. До речі, весь світ вірив в те, що російська армія є другою за потужністю у світі. Вона спроможна дійти аж до самого Ла-Маншу, попутно захоплюючи Варшаву, Берлін та Париж. Але ж бачимо, що рештки російської армії намертво, фактично навічно застрягли в районі Авдіївки, Мар'їнки та Бахмуту. І говорити про те, що вони мають, бодай, якусь перспективу рушити далі вперед, ну, зараз не варто. Хоча треба віддати на належне, в першу чергу, українським захисникам, які є охоронцями цих міст-фортець. І саме завдяки їх мужності та героїзму досі Бахмут, Мар'їнка, Авдіївка тримаються. Поки ми з вами говорили, з'явилися дуже, ну, українці як українці. Таке повідомлення в телеграм-каналі. Генерал Залужний підписав указ про відміну параду в Новочеркаську. Це на Ростовщині. Ну, просто прекрасні. Люди не втрачають почуття гумору. Я дуже дивуюсь, де брати зараз оцю енергію і натхнення, щоб так жартувати. Але ідея класна, дуже би хотілося. Як вважаєте, нервують в Російській Федерації після подій, які сталися в Кремлі? Атака, маю на увазі, на Кремль. До речі, сьогодні у мене був гість зранку, який висловив думку, він упевнений, що це зробили українці. А ви як вважаєте, хто запустив безпілотник і чи яка була кінцева мета, власне, цього? А бійтеся українців, які починають зло жартувати, бо в цій ситуації нам немає чого втрачати, бо Україна у нас одна, єдина, і ми маємо її берегти, боронити і визволяти від путінських окупантів. Хто стоїть за тією бавовною, що сталося над будівлею Верхньої палати кремлівського чи російського парламенту, звичайно, мені достеменно невідомо. Адже ситуація певною мірою дивна. Бо з іншого боку, росіяни репетують про таке, що, мовляв, найпотужніша система протиповітряної оборони у них є над Москвою та, відповідно, Кремлем. Друга за потужністю система протиповітряної оборони створена над головною базою Чорноморського флоту Російської Федерації в Севастополі. Але і там бавовно трапляється з певною такою собі регулярністю, нічого з цим росіяни вдіяти не можуть. Важко сказати. Чи могло так статися, що БПЛА прилетів з території нашої країни? Такий варіант виключати не можна, бо російська незграбність, російська авось часто густо працює на користь українських сил оборони. Чи могли цю провокацію вчинити російські ФСБшники, створити такий собі казус белі? Ми таке ж бачили в 99-му році минулого століття, коли сталися вибухи в Волгодонську, в Москві, потім невдала спроба вибуху в будинку в Рязані. Виявилося, що там замість гексогену в мішках був цукор, але ж очевидно, що все це маячня. То чи могли діяти в такий спосіб нині російські ФСБшники? Варіант такий виключати не можна. Чи дізнаємось ми в найближчій перспективі, що саме, чи з яких причин все це сталося? Не думаю. Бо туман війни часто густо настільки густий, що ми навряд чи побачимо першу причину того, що сталося. Але те, що в такий спосіб весь світ побачив про те, що російська система протиповітряної оборони над Кремлем не є досконалою, для мене, здається, це дуже добра новина. Дякую вам. Владислав Селізньов був з нами на зв'язку. Про все поговорили, як завжди, військовий експерт і речник Генерального штабу Збройних сил України. Гарного дня, 14-17 роки. І